Вітаю, мої дорогі, і зараз починаємо знову розмову о життю, о творчості. Ну, наприклад, я остатнє, ну, мам такий упадок енергії. І цілий час мислю, аналізую, для чого так сталося. Ну, відомо, як бачите, от в моєму огороді зараз єсінь, о, там прання вирішена. Єсінь, навіть зима, 10-9 грудня, комусь там кама гризе свики. І так, 9 грудня, то є зима, а в Вроцлаві така погода, як бачите, але така трошечки меланхолічна, така, ну, не депресійна, а така дивна, неактивна. І я не мам енергії, навіть не хоче писати, малювати, тільки мислю усвідомлюю собі, оце тут ході. І зрозуміла, хоча ж, як бачите, убралась на помаранчево, хало-хало, щоб підбудувати себе, свій настрій і зналясь ту енергію, щоб можна було далі тішитися, творити, ну, жити. Але часами так буває, чоловік не повинен панікувати, а так витішитися, помислити. Але не помислити, і втеді той оцеан, чудовий оцеан всіх можливостей впровадив твоє життя гармонію. Хоча ж мові, очевидно, існує такі енергоінформаційні з'явиска, їх називають по-ружному. Некоторі вахадли енергетичні, другі егрегори, то є такі згонки негативної енергії, які стараємося уживати енергію від людей. Стараємося... О, так не виходить. То є стараємося якось долончиться до чоловіка і наїля можливо ужити той енергії людської. Можливо, можливо є то, і для того треба в той момент очиститися, молитви, медитації, огінь, що там далі, їдзення, ну і очевидно мислення, позитивне мислення. Щоб того не було, щоб чоловік мог, ну, далі творити, далі жити. Мислю, це що є такі істоти, ну, як я ж мовилась, і віте, що чоловік – то істота духовна, енергетична, передовшиським. Чоловік – то є свідомість, я би так назвала. Для того, що мозк і свідомість то ружні у нас, ружні, ну не на женді, а ружні святи, наприклад, свят свідомості відносяться до того тонкого духовного мозкня. Мозк то як по-польську, радійка, стація, яка приймує фалі ружні, обрабя їх, приймує теж фалі від тіла, від оточення. І дінки тому тіло жиє в тим світі фізичним. А свідомість, то ж належить до того неідеального свята. Свідомість – то наші мислі, наша пам'ять, наше досвідчення, емоції і так далі. Свідомість – то найважніше, то є теж ми. Свідомість глибока – ми. І ми чонські, дінки тій свідомості, чонські того чудовного оцеана всіх можливостей. Ми повинні то у себе як то, щоб вірити в то, може цілий час мислити о тим, що існує щось такого, і ми є чонські з тим невідеальним, моцним, духовним.
Але часами на чоловіка, так як вона істота і духовна, і фізична, ну, бувають браки енергії. І, як я повідала, ну, можливо, навіть в тим війна енергоінформаційних тих структур егрегорів. І для того найменше метода, найліпша метода – позитивне мислення. А ще ліпі вагулі нічим не мислить, в тиші, спокою, звертатися до того оцеану, як я, до того абсолюту, Богу, і попросить, щоб була припроводжена гармонія. Я, очевидно, як видите, і позитивно вбралась на помаранчове, і там стараюся гербатку пити, очищу йонцю, але все одне. Віжу, що мислення, наші мислі, наше лепіні мислення, то найліпше впровадив в гармонію наш стан, наш дух. І всього доброго життя, поводження, до відзення.